щодо військово-технічного співробітництва з Російською Федерацією. Колись була така угода між Україною і Російською Федерацією, вона була підписана 26 травня 1993 року про військово-технічне співробітництво. Кабінет міністрів України приймає рішення про припинення дії угоди про військово-технічне співробітництво між Україною і Російською Федерацією. Російська Федерація є державою-агресором, Російська Федерація незаконно анексувала Крим, Російська Федерація здійснила військову інтервенцію на територію Донецької і Луганської областей, Російська Федерація представляє небезпеку для української держави і для її територіальної цілісності. І тому угода про військово-технічне співробітництво з Росією розривається Кабінетом міністрів України.